Слава Богу! Радуйтесь зі мною, люди! Дійсно, ми щасливі сьогодні на цьому місці. Слава Богу! Я думаю, що особливо в сьогоднішній день ми всі так роздумуємо, правда, над тією ціною, яку Господь заплатив за моє і ваше життя. В житті ми оцінюємо багато речей, правда? Ну, якби в житті всі речі, вони мають свою ціну. Щось стільки коштує, щось стільки коштує. І знаєте, насправді ціна, в яку Бог оцінив моє і ваше життя, вона є найбільша. Деколи люди відносяться до церкви і до Бога, це як до чогось другорядного, знаєте? Ну, якби там колись в старості, коли немає часу, коли багато часу, я не маю що робити, тоді я піду, тоді я почитаю Біблію, тоді, можливо, я помолюся. Але Бог, моє і ваше життя, Він оцінив в ціну життя свого Сина. Моє і ваше життя для Бога вартувало рівно ціну життя Його Сина. Слава Господу! Насправді, ти звикаєш до цього. Насправді, ти звикаєш і деколи забуваєшся, що ти коштуєш для Бога. І дуже часто я про себе кажу, коли там ти починаєш готуватися до спомену смерті, до цієї видимої частини, ти переходиш своє життя і ти розумієш, що насправді в твоєму житті ти не так оцінюєш Бога, як Бог оцінив тебе. Він набагато сильніше любить. І деколи мені, напевно, я про себе говорю, мені здається, що, ну, наприклад, там служіння Богу і моє призначення в житті, виконати його волю, це може бути якоюсь другорядною речю. Деколи мені так здається. Може, я не завжди це усвідомлюю так, того, що, напевно, якби мене запитали, що для тебе там найцінніше в житті, то я знаю, як правильно відповісти, що на якому місці в мене стоїть. Я знаю, але чогось, коли ти оцінюєш своє життя, ти бачиш, що насправді скільки часу ти приділяєш там роботі, можливо, якимось заняттям, які тобі подобаються, сім'ї, ще якимось речам. І оці речі, вони насправді говорять про те, що в твоєму житті є найважливіше. Дорогі друзі, я, можливо, кожен із вас, він вже проходить своє життя сьогодні, можливо, ще буде переоцінювати, але це дуже важливо для нас, знаєте, переоцінювати насправді, яке місце, скільки я оцінюю Господа, скільки в моєму житті, наскільки я оцінив Його жертву для себе. Яке місце Він для мене займає в моєму житті? Тому що, як я кажу, часто ми, християни, особливо ті, які ходимо в церкву, ми знаємо, як правильно треба відповідати. Ми знаємо, що на якому місці має бути. Ми знаємо, що скільки, ну, як це правильно має виглядати. Але, на жаль, давайте ми будемо говорити про своє життя. Тому що Ісус Христос, Він сказав, по плодам, правда? По плодам ви пізнаєте. Є дерева, Він проводив таке порівняння. Життя людини як дерева. Якщо дерево приносить плід, значить це добре дерево. Якщо воно не приносить плід, це не добре дерево. І я думаю, що кожен із вас погодиться, напевно, що найкраще місце в нашому житті – це коли ми виконуємо волю Божу, Його призначення. Можливо, хтось із вас, він відчував особливе таке помазання, або був в такий період в його житті, коли Бог просто використовував вас. Можливо, це було щось коротеньке, можливо, просто ви комусь розказували про Бога. І ви відчували, як Дух Святий Він наповняє наше серце. Можливо, просто ви робили якісь добрі справи, і ви відчували, що, ну, це просто побудження від Бога. Це не ваше, це не того, що ви такий добрий, а тому, що Бог Він побудив.
Я думаю, ми пам'ятаємо, правда, всі ці речі, ми пам'ятаємо ці речі, і це, напевно, найкраще поводитися, правда? Це найкраще, тому що той самий час ми є на тому місці, де Бог хоче бачити нас. Деколи нам здається, що обставини або люди, вони можуть заважати нам виконати наше призначення або нашу місію. Деколи ми кажемо, що зараз такий період в моєму житті, що я не можу стільки часу приділяти для служіння. У мене є першочергові проблеми. Можливо, в мене роботу мені треба влаштувати свою. Можливо, в мене в сім'ї зараз, моя сім'я, вона потребує більше часу. Можливо, люди, які навколо мене, вони якось заважають мені, і я от не можу так сконцентруватися. Я хотів би, щоб зараз ми прочитали один коротенький вірш з історії Йосипа і трошки просто згадали його історію. Буття, 50 розділ, 20 вірш. Це вже такий, можна сказати, підсумок його життя Йосипа, його його переживань таких, де особлива така фаза, особливий такий період в його житті був, коли Бог мав для нього цілі призначення. І він говорить такі слова, Йосип: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав це на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ». Зберегти при житті великий народ, інший переклад говорить. Зберегти при житті багатьох людей. Я думаю, ми всі добре пам'ятаємо історію Йосипа, правда? І немає зараз такої нагоди, часу стільки, щоб читати всю його історію. Але ми добре пам'ятаємо те, що цей юнак, він народився в дуже гарних умовах. Він був люблячим сином, люблячим батько його дуже любив. Його батько був дуже заможній. І, напевно, з людської точки зору, це було найкраще місце для того, щоб Йосип реалізувався. Тому що від нього відразу був якийсь статус, можна так сказати, в нього був якийсь ресурс для того, щоб робити якісь ті чи інші справи. Але життя Йосипа, воно круто повернулося зовсім не так. Його брати продають в рабство, він стає рабом, він втрачає зв'язок повністю зі своєю родиною, він потрапляє зовсім в іншу країну, і не просто кимось, а потрапляє в найнижчий прошарок суспільства. Він раб, він не має ні права, ні на що. І, напевно, з людської точки зору, тут служіння Йосипа або якогось там виконання волі Божої в його житті прийшов би кінець. Якби я, як людина, це оцінив, я би, напевно, так сказав. Тому що все, ти не можеш нічого робити без волі своїх панів. Все, що тобі скажуть, ти будеш робити. Все, що тобі не скажуть, ти не зможеш нічого зробити. Це історія про те, як деколи ми, люди, оцінюємо те, що має відбуватися в нашому житті, і як на це дивиться Господь. Деколи нам, людям, здається, що, напевно, от оце місце, і оці люди, це місто, це положення моє, оце найкраще для того, щоб я тут і зараз це робив. Я тут буду самий ефективний. Мені треба тут, зараз, Боже, благословляй мене там, чи ще щось. Або навпаки, ми дивимося і кажемо, якби я став, наприклад, якимось директором там, чи якби я став якимось великим проповідником, або, можливо, якби в мене була якась дуже гарна там прибуткова фірма, і я мав би якісь матеріальні статки, я би тоді зміг це використати для того, щоб, спонсорувати місіонерів, кормити голодних дітей Африки, багато про що ми можемо думати, правда, і планувати як люди.
Але сама головна ціль, як сама головна суть, як на це дивиться Господь. І що Господь він бачить в цей момент? А в цей момент Господь бачив, що положення раба для Йосипа в чужій країні, де він нікого не знає, де в нього немає ніяких зв'язків, і навіть спочатку він був там хорошим, на хорошому, так сказати, рахунку в Потіфара, да? І в кінці кінців він навіть це втратив, тому що його звинуватили і посадили в в'язницю. Але для Бога, де для людей ми ставимо крапочку і, напевно, все, то для Бога це не все. І слава Господу! Ми бачимо, як тут Бог він починає використовувати Йосипа. Як він просто з самого низу, коли, напевно, не знаю, можливо, Йосип, можливо, ми всі читачі, просто, напевно, це більше для нас, навіть читачів, коли ми всі просто якби втратили будь-яку надію на те, що ця історія, вона може мати якийсь позитивний сюжет, Бог, він показує, що він насправді всемогутній. Амінь? Амінь. Слава Господу. І ми бачимо, як просто чудним образом Йосип з раба, він перетворюється на другу людину після фараона. З раба на другу людину після фараона. Буквально за невеликий часовий період. Що ця історія, вона найбільше говорить для мене? Напевно, те, що для Бога не є важливим те, що є важливим для нас, людей. І коли мені здається, що мені потрібні якісь матеріальні ресурси, або, можливо, мені потрібно якесь положення, або, можливо, мені потрібен якийсь статус, або, можливо, мені потрібен якийсь круг людей, який мене зрозуміє, який мене підтримає, то це не є так важливо. Тому що саме основне, що потрібно для того, щоб я був людиною, яка може передавати волю Божу, людиною, яка може транслювати Його царство, Його любов для цього світу, це тільки Господь. Мені потрібен тільки Господь. Можливо, нам здається, що люди якісь біля нас, вони заважають просто нам. Вони роблять якісь речі, вони там пхають палки в колеса, да? Є таке вираження. Вони ставлять нам якісь підніжки. Можливо, я розпилююсь на них, вони негативно якось впливають на мене. Або, можливо, вони хочуть якось мені зашкодити. Таких людей в житті Йосипа було дуже багато. Але це все не змогло завадити волі Божій в його житті. І знаєте, ця історія, вона підводить нас до розуміння того, що є тільки один чинник, який може завадити вам і мені бути справді людьми, яких використовує Господь. Знаєте, що це таке? Це я і ви. Тому що якби Йосип, він здався, якби Йосип, він закрився від того, щоб чути голос Божий в своєму житті, Бог би не зміг це все зробити в його житті. Але тільки тому, що Йосип, він, не дивлячись ні на які обставини свого життя, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що він зараз в в'язниці, він молився з Богом, і він просто звертався, і його контакт з Богом, він ставав тільки міцніший. Коли продали його в рабство, те саме відбувалося з Богом. Там скрізь пишуть місця, і був Бог з Йосипом. І був Бог з Йосипом. Не дивлячись ні на що. Чому він міг бути з Йосипом? Тільки тому, що Йосип був повернутий до нього. Тільки тому, що Йосип не відвертався від нього. Ніякі обставини не могли цього зробити. Ніякі люди не могли цього зробити. Ніщо не може завадити вам і мені, щоб Бог використав вас і мене. Щоб його воля, вона виконувалася через моє і ваше життя. Ніщо, ніякі люди, ніякі обставини, ніякі періоди, не багатство, не бідність, не хвороба, ніщо не може нам завадити. Тільки ми самі можемо відвернутися від цього. Ми самі можемо тільки стати причиною, чому Бог не використовує тебе. Дорогі брати, сестра, сьогодні це слово, нехай воно прозвучить до нас. Можливо, сьогодні
Найперше це слово говорить до мене. Можливо, сьогодні тобі здається, що твоє життя, воно буде достатнім просто приходити в церкву, просто деколи читати Біблію, просто, можливо, деколи, ну, сидіти там на лавочці і все. На цьому Господь, він, ну, не використовує більше. Це тільки тому, що ти так вирішив. Це тільки тому, що ти настільки дозволив Богові тебе використовувати. Тому що ми настільки хочемо. Господь, він приготував. Господь, він наперед, він вибрав нас. Він призначив нас. І він має для нас свою волю і своє призначення. Дорогі брати і сестри, я хочу прочитати ще одне місце, і ми зараз будемо молитися. Це Єфесян, перший розділ. 10-й вірш і 11-й. Для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі, у нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед, постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. В Бога є конкретна ціль. Можливо, нам здається, що нам буде достатньо прожити хороше життя. Нам буде достатньо, щоб ми були хорошими людьми. Але це, напевно, тільки наше людське таке розуміння. Тому що в Бога є набагато більша ціль на моє і ваше життя. І вона заключається в тому, що ми маємо з'єднати те, що колись було розірване. Те, що через грехопадіння люди втратили, ми призначені, ми, люди, які виконують волю Божу, ми призначені на те, щоб об'єднати. І це все заплановано наперед. Бог, він має план про вас і про мене. І це не якесь пасивне добре життя. Це не просто бути хорошими людьми десь на своєму місці. Але це говорить про активну дію. Це говорить про те, що це має бути посвячення. Це говорить про те, що це має бути наступ. Це говорить про те, що це має бути дія, активність. Нехай сьогодні просто історія Йосипа, вона підкріпить кожного з нас. Ми сьогодні живемо дуже нелегкий час. І я впевнений, що це особливий період. І не хочеться, щоб він повпливав на нас, зупинивши нас. Не хочеться, щоб ці обставини, ці новини, ця невизначеність, вона зупинила нас. Вона зашкодила нашому виконанню Божої волі. Але навпаки, нехай воно покаже нам, наскільки цей час і наскільки все це земне, воно є тимчасовим. Наскільки воно є невартісним, наскільки воно нічого не вартує в Божих очах. І наскільки Бог... Він може будь-які обставини, самі найгірші, самі найскладніші, самих злих і недобрих людей, які нас оточують, він може перевернути їхні наміри, їхні серця і зробити саме те, що ми не очікуємо в нашому житті. Тому що Бог, він є всемогутній. Слава Господу! Давайте встанемо і помолимося.